Хмельничанка Христина Рожик – дружина полеглого героя Павла Рожика, котрий добровольцем вирушив на захист України. 24 лютого він добровільно приєднався до лав знов Збройних сил України в нашу територіальну оборону. І з квітня 22-го року він воював на передових позиціях. Загинув 22 серпня в Херсонській області. Нині Христина Рожик прагне підтримати тих, хто так само втратив на війні найрідніших. Тож із проєктом «Живе далі» вона подалася на конкурс громадські ініціативи від організації «Подільська Січ». Кошти потрібні для того, аби залучити психологів, реабілітолога та юриста до роботи з родинами героїв. Потрібні люди, які справді зможуть допомогти. Маю на меті спілкуватися як рівний рівному, тому що знаю з власного досвіду, що ніхто краще не може зрозуміти, як людина, яка це все проходила. Подільська Січ стала однією із 11 організацій, які отримали фінансування на реалізацію проєкту у рамках міської програми «Громадські ініціативи». Цього року на конкурс подавались за трьома напрямками. Це підтримка військових та їхніх сімей, підтримка ВПО та посилення обороноздатності. На реалізацію усіх ідей переможців із бюджету громади спрямують 1 мільйон 890 тисяч гривень. Було багато надзвичайно цікавих проєктів для дітей і дорослих, які страждають від війни. Він стосується здорового сну, який буде реалізований на базі нашої дитячої міської лікарні. Він отримав сьогодні підтримку, отримує фінансування. І гончарна майстерня, яка буде якраз дбати за психологічний, емоційний стан військовослужбовців ВПО. Обов'язково передбачено, що 15% має бути від громадської організації. Тобто кожна громадська організація, отримуючи кошти з міського бюджету, показує співфінансування, ну і відповідно це обов'язкова умова для отримання фінансування і підтримки проекту. Івана Якубишина представляє громадську організацію «Легіон нескорених». Її чоловік захищає Україну на фронті, тож жінка знає, як рідні захисників потребують підтримки. У проєкті «Шлях відновлення» вона разом із фахівцями надаватиме психологічну підтримку сім'ям захисників та ветеранам. Реабілітація на базі кіноспортивного клубу «Тамерлан», кінотерапія і каністерапія – це з собачками, такі контакти. Вони дуже допомагають. Раніше я би про слово «військовий» в мене зразу текли сльози. А зараз я сильна і я допомагаю цим своєму чоловікові і хочу допомогти таким дружинам, як я. Наше суспільство не готове, що повернеться стільки ветеранів і не знають, як себе поводити. Потрібно починати з наших дружин, дітей і батьків. Отримують гроші на реалізацію свого проєкту і представники громадської організації «Залізний клуб», у якому влаштовують спортивні тренування та заходи, аби зібрати кошти на потреби ЗСУ. Наша ціль в цьому проєкті – це саме закупка універсального обладнання. Розкладні стільці, розкладні столи, тенти, п'єдестали для нагородження наших переможців. Кожен проєкт, який отримає фінансування із бюджету, повинен бути реалізований у громаді до кінця цього року. Ірина Моляр, Марія Соколова. Новини міста.